болгарський перець родом із Америки всупереч своїй назві. Проте нікому не відомо достеменно, чому цей овоч названо саме так. Його плоди – багатонасінні несправжні ягоди – червоні, помаранчеві, жовті, коричневі, зелені, різноманітні за формою, розміром і вагою. За вмістом аскорбінової кислоти – вітаміну С. Паприка перевершила навіть смородину, лимон, а також шипшину. Досить з'їсти невеликий шматочок сирого солодкого перцю – всього 30-40 грам, щоб задовольнити добову норму людини у цьому вітаміні. Помимо этого, болгарский перец содержит в себе провитамин А или ретинол и витамин П. Поэтому это самый полезный, в принципе, овощ для употребления в пищу как в сыром, так и в тушеном виде. Единственное, нужно учитывать то, что аскорбиновая кислота при термической обработке разрушается. Корисний він вагітним жінкам своїм високим вмістом кальцію. Враховуючи його насиченість вітамінами та мікроелементами, в сирому вигляді перець – просто незамінний помічник для здорових нігтів, волосся, а також очей. Лучше, конечно же, как и все продукты, богатые витаминами, его лучше употреблять в первой половине дня, то есть это завтрак и обед. Найбільша концентрація корисних речовин знаходиться у білій м'якоті, насінні і плодоніжці, тобто в тих частинах болгарського перцю, які ми викидаємо. Тому лікарі рекомендують готувати свіжі овочеві соки, використовуючи перець цілим. Калорійність овоча не настільки висока, як здається. В ньому більше все-таки води, а глюкоза і сахароза аж ніяк не позначаться на вашій фігурі. Лучше все в таких случаях, щоб вони були суперполезними, употребляти перець в салатах різнообразних, плюс додавати його к различним овощам і робити свіжевижатий соки. Тоді максимально буде усвоюватися багатий його вітамінний набір. Перець, як і основна кількість овочів, фруктів, є стимулятором виділення шлункового соку. Тому акуратно употребляти людям з повищеною кислотоутворюючою функцією жовтка. В сирому вигляді він є відмінною закускою до будь-яких страв. Разом із томатами, огірками, редискою і зеленню цей вид перцю додасть свіжості обідньому столу. Також він є компонентом перших і основних страв. В гарячих супах його використовують як засмажку, для гарніру – у вигляді запеченого на грилі овоча, а для основної страви перець можна фарширувати м'ясом. Взимку, коли так мало свіжих овочів, приємно дістати з погреба консервований перець і доповнити ним вечірню трапезу. Ось такий він корисний і незамінний, та чомусь болгарський. Вживайте його та будьте здорові!